Всі сюди, моїм дітям сулим і сим, господарю його прийми. Надія неба, яке для нас він прихилив. Ці надії жив у неба, любити так, як він любив. Хай за мене між вами, де сами, благодаті, цього прославлені піснами, коли дружні звенять. Тут підтягу я знайшов, це царя у них не видно.